Сьогодні у нас 26 лютого 2022 року, третій день війни. Я почну з оцінки власних прогнозів. Кілька підписників, за що їм безмежно вдячний, які живуть за кордоном, самі повернули мене до цієї теми і сказали мені, що з порядку денного європейських країн зникла коронавірусна тема, щеплення, бустери, ніхто не говорить, люди сміються. Нідерланди, Угорщина, по-моєму. Я ще з'ясую по Британії, але сюди ж відноситься Польща, зрозуміло, що Литва, Прибалтика. Люди не говорять більше там і не пишуть нічого про коронавірусну проблему. Війна в Україні перебила все. Я запитався, а про що люди говорять? Про війну в Україні. Я зажадав доказів. І мені сказали, знаєте, що є хітом. Які відео є хітом, які новини про Україну є хітом. Найбільш популярними в Європі, там, в Нідерландах, зокрема. Це відео, де жінка таємно знімала окупанта російського, я так розумію, десь на півдні, і порекомендувала йому насипати в кишені зернят. Для того, щоб була якась з нього користь, коли його вб'ють. Тоді з землі хоча б соняшники проростуть. Дуже всім подобається в Європі. Всі звернули увагу в Європі на 13 розстріляних прикордонників, які знаходилися на своїй території. Я це підкреслюю, тому що ці прикордонники були розстріляні в рамках спецоперації з припинення братовбивчої війни, про яку оголосила Валентина Матвієнко на совбезі Путіну. І це дуже сильно, до речі, сколихнуло там внутрішній світ релігійний в Україні. І Онуфрій, який у нас тут є директором цього Московського патріархату, написав листа патріарху Кирилу, що це все небогоугодне діло. Це все братовбивча війна. Дуже сильно розриває світ наших ворогів, тому що у них все не сходиться. Не сходиться як так, що війна проводиться заради припинення братовбивчої війни. І в рамках припинення братовбивчої війни підпливає крейсер «Москва» і розстрілює братів. Фактично беззбройних там ракетним залпом чи як. Ну, це те, про що говорять зараз в Європі. Тобто, фактично, насправді, порядок денний український перебив абсолютно пандемічний, те, що готувалося там 70 років, напевно. Людей вирощували в оранжерейних комфортних умовах. А тут все от українська адженда зіпсувала. Це те, що я хотів би сказати для того, щоб перейти до військово-політичних подій і Байдена, і Путіна. Вони працюють, США зараз з Росією, і до цього стало все зрозуміло. Вони працювали у зв'язці, працюють у зв'язці, продовжують. Чому я це хочу поєднати? Тому що тут важливий військово-медичний аспект. Байден, в принципі, дозволяв Путіну робити все і допомагав йому нас заштовхувати в Мінськ, щоб ми не провокували Путіна на цю війну. І Байдену, звичайно, не потрібні ніякі там економічні проблеми для Росії, тому що бідна Росія – це завжди проблеми для всіх потім будуть. Там якісь вони домовилися про маркерні санкції, які колись там нібито вступлять, потім про них забудуть, а Путін зробить свою справу. Але про це говорить Ердоган, про це говорить Борис Джонсон. З того, що мені відомо, що Байден і Путін, вони знаходяться в спайці, в союзі. Це
два таких прогнози, які, в принципі, ну, справдилися. Що не справдилося? Путін напав на Україну, причому напав так, що ніхто навіть не міг очікувати. Він зайшов фактично з усіх сторін, навіть з Білорусі. Не чекали навіть, що з Білорусі будуть заходити війська. Їм потрібен був Київ. Ніхто не міг передбачити, яка головна мета цієї операції. Вона вже все, тут все зрозуміло. Є там ключова мета, а є там побічні плюшки такі, да? Тобто розширити ЛНР, ДНР до меж адміністративних областей. Це 10-та справа взагалі. Більш така ціль важлива – це зайти до Дніпра, відхопити шматок Херсонської області для того, щоб пустити воду в канал. Але сама головна ціль, ви вдумайтесь, да? Це вже достовірна практична інформація, це з допомогою спецназу, псковських десантників, висадитися в урядовому кварталі, пройти в Київ і звідти вилучити з Банкової Зеленського і потім кудись його забрати, усунути, я не знаю, може його там поміняють з Януковичем, а сюди когось привезти, не виключено, що навіть Януковича. І тут виникає питання, в якому столітті ми живемо, що у нас є людина, яка чи то обчиталася історичних книжок, чи то це токсична дія ботоксу, яка уявляє себе Іваном Грозним і може там міняти царів так, як їх хочеться. Там, ну, от, приблизно людина живе логікою там, якогось 16-го, 15-го там, чи 17-го століття, коли можна було когось на престол заводити, забирати там непотрібних і так далі, щоб ви розуміли, як Росія живе. І от цій людині віддали весь ядерний потенціал, вважаючи, що російська нація, вона, ну, більш придатна для того, щоб потім дати раду ядерній зброї. Українцям, насправді, вона на той час була не потрібна. Ми не хотіли, тому що нам зробили щеплення через Чорнобиль. Ну і не могли. Але зараз от виникла ситуація, що ядерна зброя опинилась в руках людини, яка виявляє себе Іваном Грозним там, чи Калігулою. Реальна проблема. Ну і на завершення, оперативна ситуація, яка тут зараз відбувається в Києві. Трошки людей більше, я в Ботанічному саду зараз, не знаю, чи видно. Ось там собор. Вночі було неспокійно, дуже тривожно, не стільки там були обстріли балістичними ракетами, чи літаки літали, як були вуличні бої, недалеко тут абсолютно, Берестейська, приблизно 35-40 хвилин, ну, по прямій тут до метро університет, не знаю, кілометра 4, напевно, але враження там неприємне. Я собі уявляю, що відчували люди, які там на метро Берестейській це все слухали. Ну і тут було під буквально десь в районі Інститутської, Майдану Незалежності, серйозно наш БТР попрацював по комусь, тому що калібр відчувався. Зранку закинули ще раз з Білорусі спецназ на цих алігаторах, гвинтокрилах, які сюди прилітають, як заходять, як ніж в масло. І точився бій дуже довго. Мені дзвонили звідти з тої сторони, з Гостомеля, з Бучі. Люди ховалися в сьогодні, ще в 10-й, в 11-й ранку, ховалися у підвалах, причому такі люди, які ніколи не ховалися. Тобто вони вважали, що пронесе і так далі. Ну, був такий гуркіт, чути було аж сюди. Дзвонили мені. Потім ще була стрілянина з години, десь приблизно в 12-й, в 13-й трошки втихло. В принципі, місто зараз ожило. Я виходив в 14-й в супермаркети, в сільпо біля на Перемоги, там, біля цирку. Нічого практично немає, ну там третина асортименту, дорогі продукти, які залишились. Все одно люди беруть, хліб не завозили з моменту, коли у нас це все почалося, з 24-го. От з 24-го нічого в магазин не завозили. Правда, вхід практично вільний, черги нема, а поряд там універмаг Україна. Така черга на вулиці, і пускали там по
по три чоловіка, по п'ять, як колись у ці коронавірусні часи. Нічого не закінчилось, розслаблятися не можна. Взагалі, цих дві ночі, два дні може бути будь-що, що завгодно. І саме більше, чого всі бояться, це використання тактичної ядерної зброї, використання балістичних ракет тепер уже на прощання по житлових масивах. Проти Путіна і проти Росії запроваджуються дуже серйозні санкції, зокрема, відключається Росія від SWIFT, платіжної системи. Ну і багато ще чого неприємного. У людини можуть здати нерви в Кремлі. Вона може наробити взагалі все, що завгодно, якщо не сьогодні чи не завтра, то через тиждень, через два. Тому таке. Поки тихо все, на диво взагалі, більше людей, напруга трохи спала. Ну, така ситуація зараз в Києві. Побачимо, що буде завтра.